Вже завтра Єврокубковий тиждень розпочне «Шахтар». В гості до лідера групи «Ман-Сіті» гірники прибули у послабленому складі. В Україні залишились два лідери команди – Тайсон і Марлос. За нашою інформацією, у першого – мікротравма. Другий же пропустить матч Ліги чемпіонів через дискваліфікацію. Також поза основним списком з 20 гравців опинився Дентіньо.